Міжнародний валютний фонд вимагає підняти пенсійний вік. Мотивують необхідність підвищення пенсійного віку тим, що величезний дефіцит бюджету так. пенсійного фонду і не буде чим платити пенсії. Ми категорично проти цього, тому що я абсолютно переконаний і готовий це доводити з цифрами і фактами, що підвищення пенсійного віку не вирішить проблеми дефіциту пенсійного фонду, тому що в Україні 20 мільйонів працездатного населення, і з них працює лише 10 мільйонів офіційно. Податки платить ще. Ще менше порядка 5-6 мільйонів. І це означає, що навіть якщо підняти пенсійний вік, то вони добиваються однієї мети. Люди перестануть отримувати пенсії. Тому що середня тривалість життя в Україні 63 роки. Якщо до 70 років підняти пенсійний вік, по-перше, не кожен доживе до того, щоб отримати пенсію. По-друге, ще одна умова, яку вони ставлять, для мінімальної трудової пенсії треба 35 років безперервного трудового стажу. Покажіть мені хоч одну людину в Україні, яка має 35 років. Років безперервного трудового стажу водночас є проблема дефіциту пенсійного фонду, і вона реальна. Наприклад, у цьому році дефіцит становить 148 мільярдів гривень, і цей дефіцит покривається за рахунок коштів державного бюджету. Вони передбачені в бюджеті на поточний рік. Яким чином вирішувати проблему? Підвищення пенсій і покриття дефіциту бюджету пенсійного фонду? Лише один спосіб це створення робочих місць. Щоб було більше податків до бюджету пенсійного фонду і детінізація заробітних плат треба піднімати заробітні плати. Тому що уявімо, навіть якщо підняти пенсійний вік на 5 років, а людина отримує ту саму заробітну плату. У неї не буде так само пенсії, як її немає сьогодні. І найголовніше підвищення пенсійного віку не вирішує проблеми підвищення пенсій для нинішніх пенсіонерів. Тому ми вважаємо, що треба не пенсійний вік піднімати, коли влада хоче підняти пенсійний вік. Я хочу підняти пенсії, і я хочу підняти зарплати. І саме тому ми зареєстрували у парламенті законопроект про те, щоб з 1 жовтня встановити мінімальну зарплату 5 тисяч гривень на місяць. Де візьмете на це кошти? Перед тим, де візьмете, подивіться рішення, яке ми прийняли, і з нового року підняли три двісті вдвічі мінімальну зарплату. І ви побачите, що за квартал цей перший квартал 2017 року у нас надходження перевиконання доходів бюджету пенсійного фонду на 10 мільярдів за рахунок. Збільшення вдвічі мінімальної заробітної плати, і це означає, що у нас є ресурс для підвищення пенсій. Півмільйона українців отримують пенсію менше тисячі гривень так звана соціальна пенсія 947 гривень. Тому ми вимагаємо від уряду підняти цю пенсію вже з 1 червня встановити оцю соціальну пенсію на рівні не нижче прожиткового мінімуму, який сьогодні становить 1478 гривень. Ще одна величезна проблема це коли люди, які мають великий трудовий стаж, вони отримують копічані. Пенсії фактично йде у рівнялівка. Хто працював, хто не працював, однаково отримує пенсію. Чому тому, що з 2012 року не осучаснювалась, не перераховувалась пенсія для людей з великим трудовим стажем. Тому ми пропонуємо осучаснити, перерахувати пенсію і зробити людям пенсію залежно від стажу роботи, щоб вона була не копійчана. Ресурси для цього від підвищення мінімальної зарплати. У нас перевиконання доходів до бюджету пенсійного фонду 10 мільярдів за перший квартал по року буде до Ця мільярдів. у нас перевиконання доходів від ЄСВ, який отримує державний бюджет і місцеві бюджети. Це означає, що єдина можливість піднімати пенсії це давати людям роботу, давати легальну велику зарплату. Бо коли людина отримує зарплату в конверті, вона не платить пенсійних внесків, і як наслідок не має пенсії. І крім того, що ми ще пропонуємо, треба запроваджувати не солідарну систему пенсійного страхування, коли ми всі сплачуємо один загальний котел, а звідти потім порівну всім черпають, незалежно від. То скільки в тебе трудового стажу, яка в тебе була РО, ЕП, яка в тебе була заробітня плата і так далі. А ми вважаємо, що треба запроваджувати індивідуальні рахунки на кожну людину, яка працює. У вас велика зарплата, ви платите пенсійні внески, великі. Вони повинні йти на ваш пенсію. вони повинні йти на ваш персональний рахунок. І щоб потім, коли ви виходите на пенсію, щоб ви користували своїми внесками, крім того, що ми ще пропонуємо, наприклад, людина все життя сплачує пенсійні внески. Потім, не дай Бог, не дожила до пенсії. І ці гроші пропадають. Ми пропонуємо, щоб ці гроші успадковували спадкоємці, щоб діти користувались цими грошима, які людина все життя відривала від сім'ї, платила пенсійні внески, не дожила пенсію, не отримала. Нехай діти цим користуються. Ну і найважливіше для того, щоб були пенсії, треба, щоб були зарплати. А для того, щоб були зарплати, треба радикально міняти економічну політику. Ось і ви грошово критично. Олеже Валерійовичу, коли ви говорите про створення робочих місць, це здається дійсно єдиний вихід в ситуацію ситуації, яка склалася, ситуації розриву між тими, хто отримує пенсії, і тими, хто сплачує податки, між тим збільшити пенсійний вік потрібно розчерк пера, а утворити нові робочі місця потрібна ціла система і міняти. Взагалі функціонування держави Абсолют... це куди складніше. Абсолютно правильно, але якщо цього не робити, то у нас завтра людям взагалі припинять виплачувати пенсію, тому що ті подивіться працездатна молодь. Виїжджає так, за кордон, так. нікому буде платити пенсійних внесків. І як наслідок просто не буде грошей на пенсії. Тому я стверджую, що єдина можливість вирішити проблему низьких пенсій це створення робочих місць а створювати робочі місця. Треба міняти економічну політику і грошово кредитну політику. Наш національний виробник, малий середній. Великий бізнес уже зі старту неконкурентно спроможний і сво. Своїми іноземними конкурентами, чому тому, що іноземний конкурент піде в банк і візьме кредит під 2% річних, а наш іде в банк і бере під 25-30% під 30 річних. От уже зразу неконкурентні умови. Крім того, подивіться вартість енергоносіїв у нас і за кордоном. Держава не сприяє підтримці національного виробника. Візьміть Китай, візьміть Японію, візьміть Сполучені Штати. Там держава витрачає кошти з державного бюджету для того, щоб вони свої товари. Продавали на зовнішніх ринках, mm -hmm. а ми пробили в парламенті створення експортно-кредитного агентства для того, щоб державними механізмами підтримувати бажаючих вийти із своїм товаром на зовнішніх ринок. Влада заблокувала виконання закону про експортно-кредитне агентство. Влада їде до Брюсселю і бере черговий кредит 600 мільйонів євро. А в обмін кажуть, що ми почнемо знову вивозити необроблений ліс кругляк. А це означає, що десятки тисяч українців залишаться без роботи, бюджети залишаться без податків. Зате ми отримали кредит, який завтра нічим буде вертати. Чи, наприклад, влада в тому ж меморандумі з міжнародним валютним фондом взяла на себе зобов'язання продавати землю, замість того, щоб не землю продавати? А продукцію цієї землі Але ви продавати. Казали, що...